почути вас з самого початку. Давайте поаплодуємо всім учасникам, які сьогодні були. Бо ідеї геніальні. Що я помітив сьогодні? Що вони змогли подолати спочатку для себе стіни. Перед ними впали стіни. Дуже некомфортно представляти ідеї на іноземній мові. Погоджуєшся на англійській, так? Стіну подолимо. Дуже некомфортно виступати перед великою аудиторією. Ще одну стіну подолимо. Але найбільша стіна – це власна ідея, так, її імплементація. Тому я сидів ось тут і думав, чому я не став науковцем, а ну, так сталося, що я став айтішником. Так? Які ідеї я би міг втілювати? Можливо, якісь інновації, але насправді там пишемо код, хоча хтось каже, що це насправді інновативні речі. І сьогодні хочу вам розповісти про одну річ, яка для мене дуже важлива, про одну стіну, яка стояла переді мною, і власне будування цієї стіни допомогло мені рухатися далі. Почну з історії. Жінка, бізнес-леді, бігла в аеропорт і цілий день нічого не їла. Багато зустрічей, телефонних дзвінків. І по дорозі вона побачила магазин, купила пачку крекерів, поклала в сумку, бігла далі на літак, прибігла в літак, а знаєте, в жінки багато є речей, декілька сумок, плащ, прибігає, кидає все на крісло, починає роздягатися, запаковує сумки, сідає в крісло і думає, от зараз я пообідаю крекерами. Вона відкриває пачку крекерів, починає їх їсти, і збоку сидить чоловік, який, не задаючи жодного запитання, запихає руку в пачку з крекерами, дістає крекер, мило їй посміхається, і вони сидять, їдять крекери. І він крекер, вона крекер, він крекер, і не розмовляють. В пачці залишається останній крекер. Чоловік подивився і швидко його дістав, мило їй посміхнувся, розламав крекер на дві частини, розсунув їй половинку, вона її взяла. Вони доїли пачку з крекерами, розійшлися, вона нічого нікому не сказала. Ну, розмова не відбулася. Вона прийшла додому, ну, треба десь енергію віддати, думаю, розповім чоловіку. І починає розповідати. Уявляєш, я бідна, нещасна, цілий дві зустрічі, телефонні дзвінки, хотіла поїсти, купила пачку крекерів. І розкладає сумку і каже, і тут цей чоловік починає їсти мої крекери, відкриває сумку, а там пачка крекерів. Вона з'їла його крекера. Інколи достатньо змінити точку зору, щоб все довкола почало мінятися. І в психології є така модель. Те, як я говорю, те, як я думаю, впливає на те, як я говорю. А те, як я говорю, впливає на те, як я живу. Схоже притягує схоже. Так? Добро притягує добро, зло притягує зло. Пам'ятаємо про послідовність. Те, як я думаю, впливає на те, як я говорю, а те, як я говорю, впливає на те, як я живу. І я почав аналізувати цю філософію і зрозумів, що всі речі в житті поділяються, ну, більшості речей в житті поділяються на підконтрольні і непідконтрольні. І нас у нашому суспільстві все життя вчили, що речі не підконтрольні. Що більшість речей насправді не підконтрольні. Фільтр працює? Не працює. Так мені треба допомогти з фільтром, він не хоче переключати. О, є. Так куди направляти? Ну, можемо без клікера. Якщо він не працює, то ми будемо розповідати без слайдів. І я думаю, що тут є багато науковців, які вчили фізику, правда? Там, от для чого нам яблуко нарешті, там вийшов чоловік з яблуком, не зрозуміло. Ну, я знав просто, що клікер не працює, треба було з чимось вийти в руці. Чому падає яблуко? Гравітація, сила тяжіння,
Кто это там сказал? Повтори, пожалуйста. Тому що я відпустив яблуко. Пам'ятаєте, я сказав, що є речі підконтрольні і непідконтрольні? Отже, для людей, які вірять лише в силу тяжіння, о, дивіться, сила тяжіння є, яблуко не падає. Це є чудо. Це є реальне чудо. Яблуко не падає, але сила тяжіння є. Є сила, яка відпускає яблуко, так? Тому можна вважати, що речі підконтрольні або непідконтрольні. І в мене є син. Йому 8 років, і я не став науковцем, але я роблю експерименти вдома на дітях такі легенькі. І коли йому було 4 роки, він прийшов до мене і каже: «Тато, іграшка зламалася». Слухайте, іграшка зламалася. Я кажу: «Марко, я радий, що є іграшки, які собі роблять харакірі, в Японії всі роблять, знаєте». Кажу: «Як іграшка зламалася?» Він опускає очі і каже: «Тату, я її зламав». Відчуваєте різницю? Іграшка зламалася, я її зламав. Десь років 5 він приходить до мене і каже: «Тато, молоко розлилося». Я кажу: «Так, Марко, спокійно, як молоко розлилося?» Молоко від сумної було, сумно воно розлилося. «Я його розлив». Відчуваєте різницю? А біда в тому, що такі діти підростають. Вони йдуть працювати в офіс. Ну, створювати якісь компанії. І чули таку річ? Документи загубилися. Бачили, як документи вночі вибігають з офісу? А моє улюблене в ІТ. Проект затримується. Як? Ну, скажи, ти не встигаєш. Так? Проект затримується. Я не встигаю робити роботу. І моє улюблене, бо насправді дуже багато часу проводиш на нарадах, і, можливо, в ІТ є така специфіка, що є багато нарад, мене затримали на нараді. Ви хоч раз бачили, щоб когось тримали за руку і дозволили йти? Ти куди? Скажи правду, я прийняв рішення, ти мені не цікавий, я хотів посидіти довше на цій нараді. Відчули різницю, так? І моє улюблене, це коли людина каже: «Це занадто складно». О, бачите, що зробив? Це занадто складно. Для кого? Ви сьогодні бачили, які ідеї були? А я вірю, що кожна людина може навчитися будь-чого. Як казав попередній спікер, так? Що наступна ера – це люди, які будуть вміти переучуватися. Дарвін сказав, що в світі виживають не найсильніші і не найрозумніші. Виживають ті, хто вміє адаптовуватися. Так? Що означає занадто складно? Скільки разів ти спробував? Можливо, ти недостатньо кількість разів спробував. І я вірю, о, вже, бачите, я зараз докрутимо, де мені потрібно. Я вірю, що я знаю формулу успіху. Ну, я сподіваюся, що вона така, я хочу з вами поділитися. Я думаю, що ви теж її знаєте. Я думаю, що успіх – це перше вміння. Всі ви є талановиті, у вас є певні здібності. Кожна людина має талант. Так? Хтось робить відкриття в фізиці, хтось пише код, хтось будує ракети, хтось ремонтує взуття, хтось вміє добре готувати їсти. І насправді це є вміння і талант, так? Кожен з нас є талановитим. Друге, що потрібно в цьому рівнянні, це, звичайно, час. Кожного дня Бог нам виділяє 24 години. Кожному порівну. Одинаково, так? 24 години. Всім. Чому одні встигають більше, а інші менше? Так, дивимося сюди. Вміння є? Є. Час є у всіх? Є. Чого бракує в рівнянні? Зусилля. В когось коефіцієнт тут набагато інший, так? Хтось прикладає більше зусиль. І повертаючись до того, чи речі підконтрольні, чи не підконтрольні. Насправді, досить часто ми звинувачуємо суспільство.
Ми кажемо, що президент, можливо, не найкращий. Що мер говорить дурниці. Можливо, вчитель в школі був поганий. Керівник міг би бути краще. Сім'я, природа, Бог. Ми схильні перекладати відповідальність на когось. І це дуже зручна роль. Так? Є там в психології, називається роль жертви, хто знає, так? Всі винні кругом, лише не я. Насправді, коли ми усвідомимо, що будь-яке прийняття рішення або неприйняття рішення – це є вибір. Так? І відповідальність за все, що з нами відбувається, лежить лише на нас самих. І, можливо, коли ми це усвідомимо, коли ми навчимося брати відповідальність самі на себе за те, що відбувається у нас в житті, якщо ми навчимо брати відповідальність наших дітей, що іграшка не зламалася, а я її зламав, можливо, тоді стіни, які стоять перед нами і перед нашим суспільством, спадуть. Дякую.